Києві у мистецькому арсеналі триває виставка «Велике і величне». Тут представлені кращі твори 35 музеїв країни, ікони і розп'яття 16-18 століття і стародавні рукописи. Відвідувачам пропонують поглянути на цивілізаційний вплив християнства на розвиток культури. Серед тисячі унікальних експонатів виставки чільне місце посідають твори сакрального мистецтва. Працюватиме виставка до 22 вересня. Чому її варто обов'язково відвідати, знає Ірина Шлепніна. В залі сакрального мистецтва мистецького арсеналу зникає відчуття, що ви в музеї. Ікони і розп'яття – не просто унікальні роботи 16-18 століття. Це велич духовності і символ живої християнської віри. Ікони доби Ренесанс з музею Дрогобичина вперше за межами Львівщини. Єдині оригінали вцілілі до сьогодні. Три найстаріші – під склом. На деяких фрагменти втрачені назавжди. Співробітники довго вагалися перед тим, як привезти святині в Київ на виставку. Якби ви бачили, як головний зберігач цього музею, ці ікони, як вона їх діставала, як вона їх загортала, тепло цих ікон, ця намоленість передалась цій жінці, вона з ними поводилася як з дітьми. Те, що ми привезли їх в арсенал до Києва, де багато експертів, це дозволить уже потім нам, Дрогобичі, зовсім інакше, як кажуть, отримати сприйняття від місцевих людей і від туристів. Недооцінені в Україні, визнані світом. ЮНЕСКО внесла церкву Дрогобича до списку Всесвітньої спадщини. Імена іконописців стають відомими завдяки цим образам. Стефан Медицький, Василь Феткевич і Федуско із Самбора надали біблійним персонажам перших психологічно виразних рис. Поруч зі святими зобразили донаторів цілими родинами, які жертвували на храм. Ексклюзивно збереглися царські врата – дерев'яне різьблення у вигляді генеалогічного дерева Христа, що росте з Єсея, батька царя Давида. Відомо, що роботи самбірського іконописця Федуска були чудотворними. За їх допомогою лікував свого сина імператор Микола ІІ. На виставці представлена ікона «Трійця Старозавітна». Я говорив про цю ікону і про львівського дослідника і реставратора іконописця Левка Скопа, який довів, що саме Федуско ілюстрував Пересопницьке Євангеліє. Ось у наступній скляній вітрині Пересопницьке Євангеліє. Рукопис з першим українським перекладом канонічного Євангелія привезли на один день. Охороняє святиню зі зброєю спецпідрозділ «Титан» і співробітник бібліотеки Вернацького Ольга Петрівна. 64 роки Пересопницьке Євангеліє. Євангелія у нас в інституті, а 35 років я біля Пересопниці. Віриш в те, що саме Бог її охороняв і направляв для того, щоб вона дійшла до нас, щоб ми зараз її вважали її першою книгою нашою і нашою святиною. Зупинитись, зазирнувши всередину себе. В цьому залі можна згадати про конструктивність і мистецтво кола і золотого перерізу – основні засади Ренесансу. Однак важливе – інше. Просто магія від цих ікон іде. Ірина Шлепніна, Катерина Гуцул, «Факти», ICTV.